З 2008 року Інна служить у Збройних силах України. Після смерті чоловіка, капітана Василя Балога в зоні бойових дій, вона залишилася сама з двома синами. Минуло вже 2 роки з трагічної звістки зі сходу України. Жінку обурив той факт, що ім'я її чоловіка досі не викарбували на меморіалі поруч з іншими героями. Я звернулася в міськраду з запитанням, чому так. Він закарпатець, він служив в 128-й бригаді, він похований на Кальварії, чому його тут нема? На це мені сказали, що це якби ставив меморіал підполковник Журавльов. Ну, тоді я звернулася до нього з питанням, чому якби так, чому ви забули. Ну, він сказав, вони не забули. Сказав, що добре, ми виправимо це, вибачте, попросив вибачення. Після цього приблизно за 1,5 місяця ім'я Василя Балога викарбували на меморіалі полеглим героям в Ужгороді. А сьогодні, 9 вересня, напис освятили. АТОшника відзначили за героїзм та хоробрість. Також на площу, названу на честь її єдиного сина, прийшла мати Віталія Постолаки. Жінка згадала, як тривалий час чекала звістки зі сходу. Ще того дня, 12 лютого, він подзвонив до мене двічі, сказав, що все нормально, мама, я живий, здоровий, але я вже чула, які там під Дебальцевом, що там відбувається. Чекала в п'ятницю, щоб він подзвонив, вже не подзвонив, нічого, ні в суботу. Факт тот, що ми місяць шукали і через місяць привезли мого сина у цинковому гробу. На заході вшанували хвилиною мовчання полеглих бійців АТО, помолилися за їх душі. А військовий комісар Микола Журавльов заклав 19-ту гільзу на тризуб. Символізує 19 загиблих військовослужбовців. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава.